агресори, не люди забирають найкращих. Мені шкода, що приходиться збирати колектив в такі моменти. Але я бачу, як це горе поєднує всіх нас. Воно робить нас сильніше. Дуже важливий, страшний період позаду, і ще не менш страшні випробування попереду. Ну, зараз я усвідомлюю, що я буду йти до кінця і буду робити нашу лікарню ще ліпше, ніж вона була. І ці люди, які загинули, мене спонукають до цього. Не знаю, як сложиться доля, але я буду старатися зробити так, щоб ця лікарня жила, щоб тут знов були мами, були діти, щоб тут жила надія на одужання, на порятунок.